Бастет – єгипетська богиня місячного світла. Богиня-кішка – покровителька розваг, музики, танців, родючості, вагітних жінок Північного Єгипту. Бастет має або поліморфний вигляд з тілом людини і головою кішки, або зображується як кішка, що сидить. Незмінні атрибути богині – систер, музичний інструмент, що використовується в ритуальних практиках, та дзеркало. На більш ранньому етапі Бастет уявляється як небезпечна богиня, що перетворюється на левицю, і відповідно виконує функції захисту та охорони. Пізніше богиня набуває більш домашніх обов'язків, що відповідає забезпеченню домашнього господарства та вихованню дітей. Єгипетський культ кішки напряму пов'язаний із кішкою Бастет. Богиня – їхня покровителька та ватажок. Місто, де розташований головний храм Бастет – Бубастес. Там же знаходять численні поховання муміфікованих кішок. В рамках солярного культу Бастет належить до богинь ока Ра. Є захисницею Ра, його донькою, та допомагає Ра боротися із змієм Апопом. Бастет має сина Маахеса, бога Лева, що є богом війни. Історія з походженням Бастет заплутана та таємнича. Через схильність давніх єгиптян об'єднувати культи локальних богинь і ототожнювати різних богів із схожими функціями, Бастет іноді вважають однією і тією самою богиною-левицею, що й Сехмет, Мут, Тефнут, Хатхор, Пахтет. В сучасній масовій культурі Бастет популярна, мабуть, не менше, ніж за давньоєгипетських часів. Образ богині – м'якої, але небезпечної жінки-кішки експлуатують у коміксах, пригодницьких серіалах, книжках, жіночій магії, комерціалізують у вигляді різної продукції з її зображенням та різноманітних стилізованих татуюваннях. Існує цілий пласт сучасного арту, пов'язаного із Анубісом та Бастет, що зображує чуттєві стосунки цих богів.